я довіряю управлінню. Ми обрали до складу робочого органу громадської ради. Значить, ми розглядали питання, як керівництво, розглядало питання можливості розмноження цих документів і роздачі їм. Але давайте будемо, як кажуть, враховувати реальність. Насправді держава у нашій роботі надає нам лише тільки, вірніше, держава гарантована лише тільки електронні можливості розповсюдження документів. Вони були опубліковані, вони висіли на сайті. Власне, ті, хто бажав, проголосили свідчення, брали участь в засіданнях правління. Якщо у членів громадської ради, є можливість долучитися матеріальною підтримкою в розмноженні документів, власне, з боку ні правління, ні, я думаю, керівництва ніяких заперечень немає. Ми працюємо зараз в режимі в основному електронного, з електронними документами. Ставте на голосування. Зачекайте голосування. Я прошу вас. Сідайте зараз. Тільки що мені повідомили, що вже у нас 124 члени громадської ради. Зареєструвалася пані Радникова, фонд ЗАС. Ух ти. Зараз буде інтересно. Шановні товариші, або пану легкого доступу к інтернету. Меня она появилась только вчера вечером. А в списке комитетов, которые только вчера я смог ознакомиться, поскольку не было бумажного видео, которое мне легче. Это Еврокамер, перш ніж. Я вижу огромное упущение. Прошу представляться для Лукьянов, Игорь Александрович. То есть я только вчера смог ознакомиться в электронном виде на официальном сайте областной администрации, но у меня по этому поводу, то есть именно по делению на 12 комитетов, по их названиям есть очень огромнейшие комментарии. Секундочку, мы зараз обговорим питання положення регламенту. Я ще раз відповідаю, якщо ви, Ігор Олександрович, запропонуєте конкретну допомогу в розмові розповсюдження документів, я цього не запропоную. Против такого положения и регламента. Я прошу надать слово. Значит, прошу дати, заспокоїтися і слухати, і чути те, що вам пояснюють і формують говорить. По-перше, положення типове розроблене Кабміном і дирекцією програми, яка називається, я ще раз повторюю для тих, хто не чує і не хоче чути, програма розвитку парламенту 2. Таким чином, дотримуючи регламент, я ставлю на голосування. Хто за те, щоб ми минулого разу прийняли за основу? Хто за те, щоб ви хочете маніпулювати общественными організаціями? Это печальник своего тела, общественная организация. Это вопрос таких прокуратур. Это вопрос для прокуратуры. Регламент розглядався кілька разів з заступниками на правлінні. Проти нього поки не подумаю. Що правління засідає кожен перший і третій четвер місяця. Я був на вашому правлінні, ні одного документа ви мені не дали. Це на правлінні. Що стосується регламенту, за пропозицією,
скачайте, распечатайте. Приходили, знаходили. А если вы скачать не можете, ну что ж вы за организация? Там еще, наверное. Вы мне слово дадите или нет? Ну, прежде чем голосовать, мы имеем право задать. Шановний пане Михайлов, вы не членом правления. Вы могли присутні на всіх. Я могу задать вопрос. Чем ставить вообще? Смысл ставить на голосование, если это регламент проголосовано. Ну, правильно? Три за регламентом. Кто против? Трех хвилин. У меня два против. Артем, у меня четыре. Есть регламент, у меня один утримался.